ситуація на Бахмутському напрямку станом на сьогоднішній день? Чи дійсно росіяни дещо змінили тактику? І чи можемо ми ризикнути і припустити, що вони, скажімо так, вже не інтенсифікують свій наступ на цей населений пункт? Ну, я теж читав цю аналітику британців. Ну, складно сказати, тому що воно, скажімо, на землі, як ви кажете, відчувається все, звичайно ж, по-іншому. Наразі я не можу сказати, що якісь є суттєві зміни. Тобто, в принципі, день за днем ситуація особливо не змінюється. Йдуть важкі бої. Ну, очевидно, що так не може тривати безкінечно. Тобто, битва за Бахмут триває з середини літа. І весь цей час ворог намагається чи то оточити місто, чи то взяти його штурмом. Але по факту, якби, успіху в нього немає. Він кидає сюди великі сили, напевно, все боєздатне, що зараз у нього є, що ще лишилося. Бої дуже запеклі, але ну, всі сили оборони України, які зараз знаходяться на цьому напрямку, стійко тримають визначені рубежі. Тобто місто під українським контролем, околиці, там частково йдуть бої, там на флангах йдуть бої. Але ну, ні про взяття Бахмута ворогом, ні про тим більше там якесь оточення, мова сьогодні не йде і близько. Тобто так, хоча ситуація продовжує бути дуже напруженою. Очевидно, що втрати, які ворог несе, а це втрати, ну, напевно, вимірюються сотнями загиблих важкопоранених в день з його боку. Ну, напевно, навіть для Росії з її доволі великим мобілізаційним ресурсом це надто великі втрати, щоб це не могло, ну, це не може не вплинути так на їхню загальну військову потужність, на їхню здатність далі продовжувати бойові дії в такій інтенсивності. Але я далекий від того, щоб давати якісь прогнози. Битва продовжується, тобто ми в процесі цієї битви. І наш батальйон «Свобода», і 4-та бригада наша оперативного призначення Нацгвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил Нацгвардії, інших сил оборони, які зараз тут знаходяться, всі в важких боях, всі, скажімо так, оперують ну, тими задачами, які зараз перед нами стоять, а вже стратегічне планування – це завдання Генштабу. Пане Андрію, надійшов важливий сигнал з боку військового злочинця, ватажка групи Вагнера, пана Пригожина. Отже, щодо Бахмута. Бойовики, до речі, скаржаться на нестачу бронетехніки, підкріплень та снарядів для впевненого просування. Цитую Пригожина. Головне питання у всіх, коли візьмете Артемівськ, Бахмут. Це фортеця в кожній хаті. Тому за кожну хату хлопці борються іноді не один день, а тижнями. За словами злочинця Пригожина, за кожним будинком стоїть нова лінія оборони. В Артемівську таких ліній оборони 500. Кожні 10 метрів – межа оборони. А один з бойовиків під час відеозвернення пару днів тому поскаржився на брак бронетехніки та снарядів калібру 100 мм. Відповідно, пане Андрію, чому ворог почав, так би мовити, скавчати? Ну, напевно, для того, щоб виправдати, чому у них нічого не виходить. Ну, якби нічого нового. Дивно тільки, що вони не кажуть, що тут зараз вся армія НАТО. Це ж їхня найбільш така класична відмазка. Сказати, що тут зараз 10 дивізій НАТО знаходиться в Бахмуті. І тому у них нічого не виходить. Ну, бачите, поки що ще не дійшли вони до цього. Ну, а так, взагалі, ну, зрозуміло, що їм тут, вони тут не в сказку попали. І, ну, це ще тільки початок, далі буде їм ще гірше, що тут скажеш. Ну, справа в тому, що цю тезу вагнерівці можуть використати для того, щоб зафрахтувати, як то кажуть, для себе броньовану техніку і боєприпаси, яких їм нібито не вистачає. А як ситуація виглядає зараз? От, наприклад, з артилерійськими обстрілами. Чи є якась динаміка до їх зменшення з боку ворога, щоб ви могли сказати, що справді вочевидь відпрацювання по ворожих тилах, по їх складами з боєприпасами вже дає відповідний результат? Це безумовно дає результат, це не може не давати результат. Єдине, що знову ж таки
я би закликав тут без якогось надмірного оптимізму. У них все ще багато артилерії, у них все ще багато бронетехніки. Так, її суттєво менше, ніж було там, наприклад, влітку, чи тим більше на початку війни. Вони втратили просто гігантську кількість артилерії, бронетехніки, особливо бронетехніки. Скільки було ударів по їхніх складах артилерійських, тобто це не може не відзначитися на характері бойових дій і інтенсивності. Тобто так, те, що у них там вже йде публічні сварки, вони один одного звинувачують в тому, що там немає боєприпасів і так далі, це, звичайно ж, нам дуже на руку і це вигідно нам, тому що це свідчить про те, який у них там хаос, бардак, відсутність якогось повноцінної взаємодії. Але все одно, якби, у них є бронетехніка, тобто сказати, що у них її немає, вона у них є, артилерія у них є. Просто звичайно, що вони не можуть не відчувати те, що після стількох місяців війни, і конкретно тут на Бахмутському напрямку, битва триває, ще раз кажу, середини літа, і дуже інтенсивна битва. Очевидно, що вони несуть великі втрати, очевидно, що цього всього у них мало вже, порівняно з тим, скільки було. Пане Андрію, наостанок хотів би уточнити, яка ситуація зараз в районі Кремінної? Можливо, володієте даними? Не володію. Я можу говорити лише по Бахмутському напрямку. Я повністю залучений сюди. Це у нас в Києві сидять експерти, вони знають все. Я знаю тільки свій напрямок. Пане Андрію, а як різниця ситуація з півночі і з півдня Бахмута? Ми розуміємо, що специфіка дещо різна, та й різні армійські корпуси нібито там були задіяні російські. Основна битва якраз іде і на півночі, і на півдні. Тобто в самому Бахмуті, трошки на околицях. А взагалі основні бої, вони йдуть саме на північному і південному фланзі. Тобто там зараз, напевно, основні бойові зіткнення. І в самому місті теж було, але це саме от східні околиці. Самі-самі околиці. А взагалі це от якраз на південь і на північ від міста, там ідуть основні зіткнення. Ситуація важка ситуація, тобто що, війна, складна, жорстока війна, але тримаємось, визначені рубежі утримуються, ворог не просувається, ворог кидає в штурм, там може бути по декілька штурмів на день, декілька штурмів за ніч на одну і ту ж саму позицію, тобто доволі інтенсивні бої, я сказав, максимально інтенсивні. Але що, наразі все під контролем.